Вітаю всіх глядачів першого місцевого. Це програма «Про головне». Я її ведучий Олександр Туз. І сьогодні гостем нашої програми є Любов Романюк, депутат Рівненської міської ради від фракції «Громадський контроль». Вітаю вас. Вітаю. Ви депутат молодий, в першому скликанні. Раніше працювали нашою колегою, журналісткою. Ну, знаю, що досі там полишаєте, там пишете, іноді дописуєте. Скажіть, будь ласка, чому от журналісти йдуть в політику, йдуть в депутати? Щось хочуть змінити, чи, можливо, якісь інші є причини на то? Ну, не можу говорити за всіх, але вважаю, що не залежить від того, є людина журналістом чи немає, це залежить від самої людини. Мені було цікаво, по-перше, побачити як журналісту, як це виглядає зсередині ця робота. По-друге, на території, де я проживаю, проживає моя родина, мені хотілося справді багато чого змінити. І я зрозуміла на певному етапі, що як громадський діяч цього недостатньо для цих змін. Потрібно, ну, якби дієвіший механізм. Тому я остаточно вирішила, що для того, щоб починати зміни, потрібно стати депутатом міської ради. Ну, що зрештою, дякую виборцям, сусідам, виборцям, я цього досягла, і я рада того, що ми починаємо впроваджувати. Ви кажете, на тій території, на якій проживаєте, хотіли дещо змінити. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що це ваш виборчий округ. Так, так. Розкажіть трішки про свій округ і, власне, що вдалося вже змінити? Ну, перш за все, я вважаю, що майбутній депутат, якщо він проживає на тому окрузі, від якого він хоче балотуватися, це дає йому стимул працювати, це показує його бажання втрутитися в політику для того, щоб досягти дійсно результатів якісних. Бо коли поряд з тобою люди, яких ти знаєш в обличчя, і які тобі підказують, налаштовують тебе, працювати простіше, працювати доводиться значно краще. І, ну, це таки, от також, певно, залежить від совісті людини. Я депутат від першого виборчого округу, це Золотіїв, усі вулиці. Ну, скажімо так, це виборчий округ від перехрестя Бахарєва князя Володимира, тобто від Нової пошти, до Луцького кільця, до Макарова 54-52, тобто це доволі такий великий. Розтягнутий. Доволі розтягнутий, проблематичний, нелегкий такий, скажімо, виборчий округ. Між тим, на ньому доволі прекрасно працювати. Ну, якщо говорити там по конкретиці, та, от що вдалося зробити там за перший, там практично рік вже пройшов, за перший рік діяльності депутата? Ну, спершу хочу сказати, що сьогодні я заходила в Фейсбук, і він мені повідомив, що рік назад якраз було в процесі ремонтування Золотіївських мостів. Це Оскома Оскому була ще декілька років тому. І нашою значною перемогою громади було саме початок ремонтування цих мостів і обрізання тополь у Золотіїві. Що вдалося досягти? Це асфальтування Золотіїва. Була вулиця, вона називається Вишнева, і коли туди приїхали працівники ШЕО, бо під час асфальтування я щодня заходила, дивилася, якби спілкувалася з працівниками, доволі гарні хлопці. І вони кажуть, що вперше за 20 років ми зайшли на цю вулицю. Ця вулиця є тупиковою, доволі проблематично, але, ну, і мешканці, і самі працівники були задоволені від того, що нарешті асфальт ступив і на цю вулицю. Це асфальтування Млинівської, це такі комунальні, здається, незначні роботи, як на Білій. Там є такий проблематичний будинок 105-й, а який розсипається, і там завдяки небайдужим, скажімо, мешканцям ми спільно, якби, наполягали на тому, щоб про цей будинок не забули, там наразі не створене ОСББ, але тим не менше, якби люди під час ремонту, там йдуть спайки такі будинку, щоб він, якби, більш-менш перебував ще в нормальному стані і не було
зрушень. Вони виходять і самі спілкуються з працівниками, щось їм там підказують. Можливо, це не дуже подобається працівникам, але тим не менш люди на варті, вони спостерігають. Це дитячі майданчики Млинівський, Макарова. Зараз лишився там єдиний дитячий майданчик, там дещо виникла така ситуація з тим, до якого будинку належить прибудинкова територія, бо просили на Млинівську 41, вийшла прибудинкова територія Млинівська 39, але я зрештою думаю, що у ЖКГ владнає це питання. Ну і досить дивна ситуація була по іншому будинку, де також мав бути майданчик, але коли приїхали проєктанти, це Біла 103А, старші люди вийшли і сказали, що нам тут майданчика не треба. Тому я планую сьогодні-завтра виїхати туди в будинок, поспілкуватися з людьми, чи правді це так, і ну, чи треба, чи не треба цей майданчик. Заважають, очевидно, діти так. Старшим людям. Хочу задати таке запитання. З чим найчастіше звертаються люди? От багато депутатів сюди приходило і розказували дуже, ну, тобто, по-різному, кому там субсидії, просять за субсидії, як правильно оформляти, хтось там щось матеріальну допомогу. От до вас, з чим найчастіше звертаються мешканці? Звертаються з трьома найбільшими такими питаннями. Це комунальна, земельна і юридичний супровід. В приймальні, громадській приймальні громадського контролю працює юридична служба, і кожне питання, яке потребує юридичного супроводу, ми їх скеровуємо до юристів, і вони отримують якби весь спектр послуг абсолютно безкоштовним. Якщо це ОСББ, був період, коли створювалось ОСББ, я вдячна тим, хто мені телефонував, запрошував на ці збори, я приїжджала обов'язково з юристом, і ми це ОСББ брали вже під контроль, чи правильно оформлені документи, і вели їх якби до ЦНАПа, до реєстрації. От, земельні питання – це частина Золотієва, і це пов'язано з тим, що люди не до кінця розуміються або взагалі не розуміються у земельному законодавстві, на жаль, і вони потребують певної допомоги. І ми також йдемо їм на зустріч, пояснюємо, чого так, якби… Так, я хотіла акцентувати саме на Золотії, бо на рахунок земельних питань, бо так склалося, що землі, на яких вони проживають, вони їм дані від діда-прадіда. І людина не розуміє, як земля, яка ніби обліковувалась за її родиною, але не була юридично з нею закріплена, може бути не її. Бо часто бувають ситуації, коли ці питання виносяться на земельну комісію, і земельна комісія однозначно говорить, що це вільна земельна ділянка. Тому кожному такому питанню потрібно приділяти особливу увагу і пояснювати людям, що ми зрештою чим і займаємося. І я вдячна мешканцям за те, що коли з'являється пробоїна там в асфальті, чи падає люк, чи вода біжить, чи підтоплення відбувається, вони не мовчать, вони телефонують і в служби, вони відразу телефонують мені. Була неприємна ситуація на Великдень, коли в Золотієві через порив відключили воду, і це ну, дещо спортило так настрій передсвятковий, але зрештою якби люди з розумінням поставились, бо вони мені телефонували, казали, немає води, зробіть щось, чого нас не попередили, що буде пробоїна. Ну, тобто така смішна ситуація, але я дуже вдячна. У цих словах я відчуваю, що вони бачать у мені підтримку, і я їм вдячна за це. Давайте від таких більш конкретних проблем перейдемо до таких більш глобальних. Проїзд у маршрутках і взагалі от проїзд, тарифи на перевезення. Нещодавно міськвиконком прийняв рішення про те, щоб збільшити ціну на проїзд у тролейбусах. Яка ситуація з маршрутками? На рахунок маршруток я б хотіла акцентувати увагу на тому, що пільговий проїзд для дітей по 2 гривні. І я є частина цієї великої перемоги, з якою я працювала більше 2 років. Справа у тому, що ще будучи журналістом, коли вже син мій почав ходити перший, другий клас, почав користуватися маршрутним транспортом,
я не могла зрозуміти. Ну, так дивилася на оголошення, що пільговий проїзд для дітей починається з 1 жовтня, закінчується 15 травня. Ну, дивилася, він мене питає, Саша, мама, ну чого з 1 жовтня, як навчальний рік з 1 вересня? Потім з часом я почала дивитися законодавство і дійшла до того, що справді ця сезонна пільга вважається, вона закріплена в постановах Кабінету міністрів, і вона однакова для всіх категорій пільгового населення, і вона такі з 1 жовтня до 15 травня. Я почала писати на Кабінет міністрів, на Міністерство інфраструктури, звертала увагу на невідповідність, виносила свої пропозиції. І на все це протягом 2 років я отримувала одну ту саму відповідь, що так, ми згодні, що ваша пропозиція доцільна, але давайте, коли буде в Україні впроваджена адресна допомога, ми тоді її втілимо в життя. Ну, я не знаю, коли буде зрештою в Україні адресна допомога, але якби оці мої дворічні якби досягнення мети привели до того, що управління транспорту і зв'язку прийняло просту і геніальну просто річ. Вони в умовах тендерів заклали пільговий проїзд для дітей з 125% знижкою з 1 вересня до кінця навчального року, до 1 червня чи до 31 травня. Логічно якось. Це логічно, це можна було зробити раніше, але я просто щаслива, що нарешті, от стільки часу, бо ще на сесії в травні, я пам'ятаю, я зверталася до міського голови і казала, що пільговий проїзд закінчується, давайте щось придумаємо. І тоді він дав усне розпорядження звернутися до перевізників і попросити їх. Але що таке попросити, що таке усне розпорядження? Той погодився водій, той не погодився. А зараз, коли ця умова закладена в тендерах, не в тендерах, а в договорах з тими перевізниками, які виграють тендери, ну це просто, я вважаю, на міському рівні, не знаю, як на практиці в інших місцях, ну а це для нас велике досягнення. Не перевіряли, їздять діти по 2 гривні? Справа в тому, що все залежить від водія. Вони можуть і не брати з них кошти, але є неприємні випадки, коли водій жбурляє, і коли йому говорять, що за пільговим проїздом він просто жбурляє тобі. Мені Саша розказав деякі такі випадки, ці гроші мало не в обличчя. І коли ця тема розкручилася, перевізники казали, що такої проблеми немає, але перевізники не їздять з водіями. Вони не бачать, як насправді ситуація складається. Тому кожному рішенню має бути якби обґрунтування, і воно має бути на папері. Є папера, все. Порушник – порушник. Ще одна глобальна проблема, це вже не тільки для Рівного, а й по всій Україні, це тарифи на житлово-комунальні послуги. В Рівному діяла, Рівне, на відміну від інших міст, нашим глядачам хочу нагадати, що в інших, в багатьох містах, зокрема великих, таких як Дніпро, Київ, та ще декілька міст, міські ради прийняли рішення про те, щоб встановити мораторій на підвищення цін на житлово-комунальні господарства, відповідно, там ціни не повишають. У Рівному вже було рішення міської ради про створення спеціальної комісії, яка би займалася тим, щоб перевіряла правильність утворення збільшення тих чи інших цін. Я не знаю, чесно кажучи, не знаю, чи ви входили в ту комісію, чи ні. Я не тільки входила в цю комісію, я і ініціатор цієї комісії. Ви як ініціатор цієї комісії, що можете сказати по роботі цієї комісії? Ми певний період досліджували тему, коли ще ще влітку, я пам'ятаю, ми збиралися і обговорювали, що можна запровадити на місцевому рівні такого, щоб дійсно мало результат. Бо говорити багато і по темі навіть, це не дасть результату, не накладе відбиток на кишені рівнян. І ми прийняли рішення, що найкраще буде зрештою провести аудит тих самих тарифів. Чому вони так формувалися? На підставі чого закладені самі такі ціни? Навіть при однаковій вартості ціни на газ в Рівному найвищі
тарифи на тепло. Одні з найвищих на воду. І ну, ми вже не будемо говорити про те, що підприємство приватне, яке нам надає цей послуг, і саме на минулій каденції воно стало приватним, а депутати міської ради, чи то не подумавши, чи то як віддали комунальне підприємство в приватні руки. І часом казали, що ніхто з нас не може впливати на цю ситуацію. Але проаналізувавши ситуацію, наприклад, в Києві, Кличко намагався провести аудит, але цей аудит, і він був навіть проведений, але він був якийсь закритий, незрозумілий. І результати ніхто не знає. Ніхто не знає результатів, чи щось там на це знайшли, чи ні. І була така ідея створити відкриту комісію, до якої б війшла громада, громадські активісти, експерти. Зрештою, туди війшли і Гліб Олійник, і той самий Пінчук. Чогось, з яким не склалися стосунки, раз зараз з Рівнетеплоенерго, вони образились якби на його висловлювання. Але тим не менш, завдання цієї комісії – отримати всі показники, отримати пакет документів, який був поданий до затвердження на НКРЄ. Чого так? І отримати відповіді. Якщо Рівнетеплоенерго іде на зустріч, шукає відповіді на запитання, Рівнеоблводоканал – повністю закрита структура, незважаючи на те, що вона комунальна, і вона на зустріч іти не хоче. В процесі аналізу роботи котелень, ККД, обладнання і ще деяких нюансів, ми дійшли до того, що тариф можна зменшити. Це, зрештою, підтвердило і само керівництво. Ще під час першого засідання воно сказало, ми можемо зменшити на 10-15%. Це були їх слова. Це зараз говорять до 10%. Зразу вони, щоб ніхто не ліз, були сказали, що 10-15%. Але це вже суттєвий показник. І це вже створює запитання, чого вони так різко погодилися. Тобто, я вважаю цю роботу цієї комісії ефективною. Вона показує те, що можна добитися результату. Друге питання – на підставі якого аналізу НКРЄКП прийме зміни якби до перегляду тарифи. Але я впевнена, що якщо для цього потрібно буде ввести чи провести тендер на визначення аудиторської компанії, міська рада зробить це, і вона доведе всій Україні, що жодні мораторії не зменшать тарифи на тепло, на воду. Це зробить тільки якісний аудит. Тут я з вами цілком погоджуюсь. Сьогодні вже трішки більше до місцевих питань. Сьогодні останній день прийому чи подачі документів на власне отримання коштів по громадському бюджету міста Рівного. Можливо, вам відомі вже якісь, чи самі подавали проект? Давайте почнемо з цього. І можливо, відомі якісь відгуки, позитивні, негативні щодо власне роботи от цього громадського бюджету, і чи багато взагалі було подано заявок на отримання цих коштів? Громадський бюджет – це взагалі народна ініціатива, якої дуже потребували активні рівняни. І ми бачимо на прикладі Івано-Франківська, Львова, наскільки це розвивається. Роман Денисюк, лідер нашої партії, він їздив оце якраз нещодавно до цих міст, і він привозив фотографії, як змінюється місто, що можуть звичайні містяни зробити, на що вони отримують гроші. Я скажу зразу наперед, що це не готівка, а це тільки гроші під проєкт. І ну, це дуже цікаві ініціативи, бо ніхто не може уявити, наскільки багатогранною є думка деяких містян, що можна запровадити зрештою в місті. Сама я так хочу подавати проекти, і це стосується, наприклад, 19-ї школи. Це чудова школа з величезною територією, яка, на мою думку, потребує введення спортивної інфраструктури. І саме на це будуть націлені мої цілі. І я зв'язувалася з директором школи, Інна Верхова, надзвичайна людина, і вона погодилася так, що давайте почнемо, наприклад, я запропонувала, давайте почнемо з баскетбольного поля, давайте. А там вже подивимося рік за роком, і я думаю, що ми зробимо всю інфраструктуру цієї школи, бо там величезний мікрорайон. Якщо роздивитися мій округ, то він складається так – з промислової зони, з приватного сектору і з багатоповерхівок. І там в багатоповерхівках живуть
діти, які потребують якісного дозвілля. А найкраще і безпечніше отримувати це дозвілля на території школи. Тому потрібно все зробити, щоб ця школа розцвіла. Давайте будемо робити все для того, щоб не тільки школа, а й все місто Рівне розцвіло. На жаль, наш час підходить до завершення. Нашим глядачам нагадую, що сьогодні гостем програми «Про головне» була Любов Романюк, депутат Рівненської міської ради від фракції «Громадський контроль». А мене звати Олександр Тус. На цьому я з вами прощаюсь. На все добре, до побачення. Дякую за запрошення. We'll be right back.